Шановні присутні, дозвольте привітати всіх вас на нашому спортивному святковому заході, який традиційно проводиться кожного року у вересні. Мітинг, присвячений Дню фізичної культури та спорту, оголошується відкритим. Буто 80 золотих, 82 срібних та 94 бронзові медалі. Велику роль у зазначених здобутках відіграє безпосередня участь керівництва обласної державної адміністрації. Депутати обласної ради також не залишаються осторонь у розвитку спорту вищих досягнень. За ініціативи Сергія Миколайовича Ларіна та підтримки депутатського корпусу у липні цього року було прийнято рішення обласної ради про надання стипендій кращим спортсменам Кіровоградської області. З 2013 року, за підсумками 2012 року, кращі спортсмени будуть отримувати фінансову підтримку. Тож до вітального слова запрошується заступник голови обласної державної адміністрації Галина Васильівна Пастух. Зрозуміло, вже деяку інформацію ви отримали сьогодні від ведучої, тому не буду повторюватись. Єдине хочу сказати, що Кіровоградщина є, крім танцювальної столицею, столицею хореографії, вона наближується до столиці спортивної. Нікому не секрет про те, що ми маємо величезні спортивні досягнення сьогодні у цьому напрямку. Цьому підтвердження і ті результати, які отримали наші чудові, прекрасні спортсмени, які представляють Україну, Кіровоградщину на паралімпійських іграх. Це Свідерська, два срібла. Це Мисник, це вихід до фіналу чемпіонату паралімпійської збірної, саме футбольної збірної, яку, я так думаю, мінімум срібло ми отримаємо. Тому давайте разом вся спортивна громадськість, яка сьогодні присутня, привітаємо наших земляків, які далеко за межами України прославляють славну Кіровоградщину. Привітаємо оплесками. Усі, хто опікується фізичною культурою і спортом, шановні фізкультурники, дозвольте від імені і за дорученням міського голови, від виконавчого комітету міської ради, від міської ради привітати вас за сьогоднішнім святом. Побажати вам міцного здоров'я, щоб ви ніколи не хворіли, а були вболівальниками за своїми колегами, спортсменами у тих чи інших видах спорту. Наснаги, успіхів у спорті і в особистому житті. Щасливо!